Корупція, конфлікт інтересів, контроль за публічними фінансами чи аналіз публічних закупівель на місцевому рівні. Усе це можна вирішити за допомогою громадського контролю. Принаймні в цьому переконують активісти антикорупційної платформи та центру «Ейдос». Нині вони зустрілися з івано-франківцями, аби розповісти, як громадськість може співпрацювати із НАЗК та іншими контролюючими органами. В цьому можуть допомогти громадські організації, які професійно цим займаються. І, зокрема, і сьогодні ми будемо передавати цей досвід, зокрема, і роботи і співпраці з контролюючими органами, з Державною аудиторською службою, з антимонопольним комітетом. Це те, що стосується публічних закупівель. Також будемо обговорювати такі інструменти, як запит на публічну інформацію. Будемо обговорювати, як працюють звернення громадян. Електронні петиції – як один зі способів звернення громадян і наразі найпоширеніший. Аналітики кажуть, у різних містах цей інструмент діє по-різному. Проте у більшості випадків доводить свою дієвість. Найважливіший момент, який несуть електронні петиції, це доведення до відома, в тому числі депутатського корпусу і виконавчого комітету, тих проблем, які турбують громадян. І якщо влада звертає увагу на ці проблеми, то вони так чи інакше виносяться на обговорення та в виконавчому комітеті або виносяться з голосу на сесію. Регулярно активісти надсилають звернення до органів місцевого самоврядування щодо порушень в укладанні договорів чи оприлюднення інформації про них, або ж дискримінаційних умов у тендерній документації. Ми працюємо з окремими міськими радами, це Коломийська міська рада, Бурштинська, Івано-Франківська міська рада і обласна рада. Працюємо над просуванням інструментів різних, які дозволяють розширити звітність місцевих рад. Також працюємо над покращенням, вдосконаленням нормативної бази органів місцевого самоврядування. Зокрема, можна назвати, нещодавно була закупівля дизпалива в електроавтотрансі на 10 мільйонів гривень. Ми виявили порушення у самій тендерній документації, звернулися до ДАСУ. ДАСУ провела моніторинг і зобов'язала замовника виправити ці порушення. І це ще раз доводить, що громадський контроль діє, наголошують активісти. Ірина Головенко, Юрій Храбатин. Новини на вежі.